Ну, то так, да. Ну, не без того, бачите, які ми добрі люди. Це хрен знає де від міста, і отака єрунда, да, що люди на машині привезли і вивалили мусора хренову гору. Да. І все, і що ти їм будеш? Нічого. Вот так мы рыбаемся. Кто шо? Ну, бачите, трошки отошли от меня далеченько, да? И ничего уже не видно. Потому что туман. Ну, это траву. Точим траву. Да, вот так. Да, вот так. Не пойми чего. Стала и стоит. Да, Машуся. Маша. Маша. Нема настроения. Да. Да, вот так. Ну, чтобы вы понимали, да. Нема. Нема ходу пароходу. И уже все, и их не видно. Да. А этим не хотят идти далеко гулять. Да, вот так. Да, це їх пробило на поігратися. Да, даже взрослые собаки. Ну вот этим по 7, а це її дочка. 5. Да. Так що. Ну, пробивають іноді на поігратися, так що бувають.